20 січня у перший рейс вирушив поїзд Інтерсіті Плюс Київ-Черкаси. В багатьох центральних та регіональних ЗМІ були повідомлення про старт швидкісного поїзда Hyundai Rotem. Журналісти ютуб-каналу «Залізні магістралі» дослідили онлайн-ресурс «Укрзалізниці» з продажу квитків і зробили висновки, що середній показник заповнюваності поїзда становить 200 осіб. Вартість проїзду у вагоні другого класу становить приблизно 170 гривень, а у вагоні першого класу – 280, що дешевше, ніж їхати автобусом. Діють знижки для пільгових категорій. Тариф залежить від дня тижня, коли здійснюється поїздка. Час у дорозі на Київ займає 3 години 6 хвилин. Зі столиці у Черкаси – 3 години 17 хвилин. Варто звернути увагу, що на маршруті, крім станції Шевченка, з'явилась зупинка Центральна, що знаходиться у центрі Сміли. Але уточнюйте цю інформацію на вокзалах, бо ті, хто вже здійснював поїздки на цьому електропоїзді, стверджують, що на Центральній він зупиняється не завжди. Загалом на своєму маршруті поїзд робить зупинки ще на таких станціях, як Корсунь та Городище.